Кожна шоста небойова втрата в зоні АТО пов'язана із вживанням алкоголю. Таку відверто приголомшливу статистику напередодні оприлюднило Міністерство оборони України. Аварії зі смертельними наслідками, збільшення випадків травматизму, самогубства та навіть убивства – усі ці трагедії торкалися тих військових, які не могли побороти в собі тягу до алкоголю. Самі не можуть, міністерство допоможе. Спеціальний військовий посібник про тактику зі стратегією антиалкогольної битви, каже Віталій Афанасієнко, вже вивчають у підрозділах. Останній кричущий резонансний випадок, коли через нетверезих військових сталася трагедія Костянтинівка. Тоді під гусеницями військової бронемашини опинилася жінка з двома дітьми. Боротися з паятикою в зоні АТО Міноборони вирішило відразу по всіх фронтах. Окрім дисциплінарних покарань, військових почали карати гривнею, позбавляючи їх премій. Але оскільки і це не всіх зупиняло, продавцям просто заборонили продавати будь-який алкогольний напій людям у погонах. Відучити бійців від чарки вирішили і військові психологи. Для цього видали спеціальну методичку. Мова йде про те, що як саме мають працювати командири, як мають працювати підрозділи по роботі з особовим складом щодо профілактики, щодо виявлення випадків, виявлення людей, які схильні до вживання. Командир роти 39-го батальйону Віталій Корявяківський каже, методичка – це добре, але солдати і без неї мусять розуміти, що п'яним захистити себе навіть із зброєю в руках майже нереально. Він втратив своїх бійців на блокпості саме через їхню пристрасть до алкоголю. Погибли у меня на блокпосту из троих погибших, которых я тела видел, были два пьяных просто из-за этого. Они, если бы они были трезвые, они, но они не просто были выпившие, они были очень сильно пьяные. Если бы они были трезвые, они бы, возможно, могли бы выжить. Після цього випадку комроти почав виховувати солдатів власними методами, які, як вважає, дієвіші, ніж фізичні чи фінансові. Напілися, забрав автомати, видав. Сделал лук и стрелы. Но реально ходили с луком и стрелами? Я сказал, чтобы ходили. Його підлеглий боєць Дмитро Ришков каже, головне добре засвоїти, що тут на війні від кожного залежить життя, як бійців-товаришів, так і мирних людей. Каже, тут усі розуміють, що під час бойових дій пережити стрес нелегко, але алкоголь – поганий порадник. Утім, якщо солдати не напиваються, то і за бойових 50 грамів його ніхто не покарає. Коли там 50 грам випиваєш перед сном, то, мабуть, і ботинки не такими мокрими кажуться, і носки не такими вонючими, і життя як-то лучше. Ну, важно понимать, что как это, наша трезвость – это наша обороноспособность. Когда ноги заплетаются, ты уже не совсем солдат. Дмитро каже, що розроблено Міністерством оборони методичку на передовій і ще не бачили. Але якщо командир на своєму місці, то і без наукових рекомендацій в особового складу буде і дисципліна, і тверезий глузд. Боєць жартує, воювати проти озброєних до зубів терористів лише з луком та стрілами тут не хоче вже ніхто. Віталій Афанасьєнко, Наталя Нагорна, Андрій Романок та Дмитро Бальшаков. Спецкор 2+2.